Виконавча державна служба наложила арешт на цей автомобіль. Наклали арешт подобно. Коли? І, та не знаю, що в жовтні місяці чи коли. Машину затримали у грудні місяці. На КП туди, так розумію, в Кагрилику. А по чому наклали? По кредиту? По кредиту там заборгованість 3 мільйони 200. А де документи, що забрати? Да. Ось от представник, начальник виконавчої служби, він державний виконавець. Так. У них всі документи. А вам якісь давали документи, щоб забрати? Ну, ще не давали. Вони приїхали самі, в них документи. Навіть їх не пускають. Їх не пускають. Представників державної виконавчої служби не пускають. А хто не пускає? Охранник, а поліція теж підтримує. Так, що за непонятно? Це машина, це машина Русавака, того Русавака. Ну, ви її написали, щоб вони її віддали? Ми її регулювали грошу. Тут трохи друга історія. Власне, керує на виконавчу. Хазяїна визивається. Друга історія, яка... Друга історія. Друга історія, тут ще одна кримінальна справа, настоячого головного. Ну, це понятно. І той слідчий каже, вони не можуть забрати, бо я ще її не провів. Вишневська, 32. Так, сказали, поки ми її не провели. У вас хто має? Хай буде так, але я обманюю. Печатано, не закривати. Бо я що мій зробив. Бардак, що тут... Ні, так а що по цій машині? Що? Це машина, як і всі машини, у нас забрана по державній виконавчій службі, звісно, за борги. Тут всі машини за борги зберігання. А скільки вона тут стоїть? Правильно? Так, десь 6 півроку, десь чуть менше. Півроку це там стоїть. Ви рахуєте це гроші? 3,760. По прайсі це 3,760. Ну тепер ще там 7 днів скільки? 120, а потім по 20. І вони хочуть ці гроші тепер за зберігання з виконавчої служби. Виконавча служба, так, наскільки я розумію, вона не може привести налічку і далі. Це держава, не так то не виходить. Ну це ж не державна установа. Ні, це не державна. Представники виконавчої служби забирають, і вони не можуть прийти з налічкою. Це не може. А ці не хочуть віддавати. В общем, не хочуть вам заплатити за зберігання. Якщо вони вам заплатять за зберігання, тоді машину віддаєте. Я тут ні при чому. Тоді машину віддаєте. Ну тут якби тут теж. І ці прийшли і одразу сказали, що ми заплатимо. Я поняв. А зараз я не знаю, як вони заплатять. Ну виконавча заплатить. Тут просто механізм оплати непростий там. Вони не можуть приїхати з налічкою. Ну я поняв, побізнав, тільки провести, я поняв. Ми віддаємо квитанцію. Прозоро все, що можете. Ні, так підождіть, дивіться, ви ж представник цієї машини? Ні, я взагалі тут. Державна виконавча служба. Це поняти ми на виконання. Та я поняти. Він не дає машини, тому що не заплачено за півроку, що вона стояла. Да, йому ж так кажуть, що зараз це буде оплачено все, а він морочить голову. Каже, вона вже в другому місці. Так він пропізнав, а де я всюду, всі дорусянки, то подобні питання, які питання. Ми ж не проти. Ну чого ж вона позвонила? Ну там не проти оплатити. Вона говорить, не кричать нічого. Ну так в чому вопрос? Хай дає відповідь уваги, скільки стояло там, що ти. Півмовку, Касіка, 3,700. Побізнав, хай кидає. Така в такій ситуації немає навіть бажання. Мені кажеться, наша нас ніхто не чує. Я вже голос посадила сьогодні. Поліцейські приїхали, відчують. Це неправильно. А поліцейські тут не... Що поліцейські, хай контролюють, що тут не билися. І все, що їм, то їм контролюють. Хай подарують. Якщо зараз гроші перерахують, то машина виїде. Та й все, в чому вопрос. А ну, а де представник цієї машини, що перерахує гроші? Зберігач, всі пішли врахувати гроші хлопцями. Ага. Представник машини, я зберігаю. Зберігаю майбутнє, я представник розшук. Жень. Женя. Медики здатні підказують, що на штат. Жень, виїжджайте. Виїжджайте. А чого не 5-700, а чого не 1000? У Карлику до танка їде, я біля танка з дрони проведу. Тут на бумагах? Ну, звичайно. Ну, це таке, машини все рівно десь треба зберігати. Там же ж дуже ж. Тут, щоб всі розуміли, власники штрафмайданчика – це люди з космосу. Так що ми зараз ждемо, що дадуть рахунок? Ми ждемо евакуатора зараз. Так, Даня, ти прокурор що стоїть? То я ж дуже, скажімо. Ну нехай їде, от як тільки прокурор приїжджає, то мені що ти знайшли знімати. Так, ні, так нема ж прокурора, я зам. Замок. Зам, не знаю. Людина хоче сильно побачити когось прокуратури, не може. Давайте, може, зійти до них гості. Я до вас завезу. Нехай він сюди приїде. Не зробочення вже. Просто на начальник міліції лякав. Та де вони вже всі? У нас нема начальника, у нас стол. Він представився мені як керівник поліції, як Карлицький відділення. Він не каже, є справа керівника. Кримінальної справи бути не може, тому що якщо вона оголошувалась грошою виконавчою службою, розумієте? Затримали на підставі, доставили на стоп-майданчик. Це стали наші, хто прораніше. Це якого часу? 28 грудня. 28 грудня на стоп-майданчику. До цього часу ніхто не сказав, що вона є речовим доказом. Тільки зараз оголосилась вона
Вони кажуть, то хто в мене є бумажка, розміри плати, вони не вірять. Розміри плати, де підпис, де взагалі, що це є такий тариф. Ось жодного підпису, жодного підпису немає. Ну, печаті у вас теж немає. І печаті немає. А що такий тариф? А що 600 гривень, а не 800? А чому 200? Ми таке оставили, показувати громадянам, які забирають. Ні, ну це ж не буде, це не документ. Але запитайте, який ключа хай везе? Де ключ? Машина приїхала своїм входом вже, де ключ? Тут вже питань немає. Так, питань немає, ми платимо гроші. Тільки ж треба ж якось відповідати за ці гроші. Звичайно. А де я пішов заплатив за то по банкомату, да чек дадуть. Ну що я йду? Хто не повішу чи що? Питань нема, ми платимо налічкою. Ми платимо вам налічкою. Ну, мені на підтверджуючий документ. А друга сторона медалі. Де ключ автомобіля від автомобіля? А як? Машина що, сама евакуатором заїхала? Чим закрив, ключі забрав. Це якщо тобі хтось будь-який, да? Да, це не бусовський. Ну, я поняв, я поняв. Дивіться, всі так пишуть. Ми так не можемо заплатити. Бо а де на цю машину акт? У нього. У кого в нього? Віталіка. Ви маєте право, дивіться на мої документи. Ні. Все, що вам потрібно, це он. І все, я там її від ГАІ підпис. Там все, так. Да. Там хай читає ваш керівник, якщо він приходить. Тут же проблем не буде, вже люди змірились, що це все. Ви йдете другу вже мать? Що, Міша, я? Я додому шпатки вийти. Це машина специфічна, це депутата для якогось міністра. Ну, її треба виставити, що вона була чиясь. Наживочку. Тоді вона без тут іде. Я думаю, вона так. Ті, дали команду забрати, вона вже, наверное, куди всі забачили. Вона тут заказав. Тож дали команду забрати, далі. Він сказав це. Якщо привезуть вони ключ і свідоцтво про реєстрацію, вони платять. Ну, ми цього не фіксуємо, це не область, не ДВС область. Вона це не стосує. Так вони сказали. Ви розумієте, що ми здійснюємо дії щодо опису і передачі на зберігання, а дії щодо оплати і по поводу ключів, це вже не до нас. Це той, хто буде реалізовувати, з ними засовувати все. Це керівництво ще стояще наше, обласне. Давай, будем дальше, я спрошу себя. Вот так вот будет.